Розв'яжемо задачу. Визначте густину речовини, 20 грамів якої займають об'єм 25 сантиметрів кубічних. Розглянемо дані задачі. Нам дана маса речовини, що становить 20 грамів. Переведемо її в систему всі, тобто в кілограми. Для цього поділимо на 1000. 20 грамів – це 0,2 кілограма. Об'єм даної речовини – 25 сантиметрів кубічних. Переведемо в систему сі в метри кубічні. Для цього 25 сантиметрів кубічних помножимо на 10 мінус 6 степені метрів кубічних. Ми маємо знайти ро, тобто густину речовини. Ро буде визначатися за формулою М, тобто масу, поділити на об'єм. Підставимо дані задачі. Це М, яка в нас становить 0,2 кілограма. Поділимо на 25, на 10 у мінус 6 степені метрів кубічних. 0,2 кілограми можна розписати як 2 на 10 у мінус 2 степені кілограмів, поділити на 25 на 10 мінус 6 степені метрів кубічних. Розділивши 2 на 25, ми отримаємо 0,08. Помножити на 10 у мінус 2 степені, і ми від 10, мінус 6 степень нас піде вгору з протилежним знаком, тому ми запишемо 10 мінус 2 відняти мінус 6 степень. Це буде дорівнювати. Так, 0,08 помножимо на 10, ми отримаємо 0,08. Помножити на 10 у мінус 4 степені, 10 у 4 степені, і це буде дорівнювати 800 кілограмів на метр кубічний. Відповідь. Вісімсот кілограмів на метр кубічний. Задача розв'язана.